Але я тепер хотів би поцікавитися думкою пана Забродського, як генерала Збройних сил України і народного депутата від Європейської солідарності. Часто звучать, ну гаразд, не дуже часто, але звучать такі в експертному політичному середовищі думки про те, що, мовляв, не треба дратувати Путіна оцими байрактарами, демонстрацію такої сили, тому що це провокує його показувати свою силу, і відповідь може призвести до масштабнішого протистояння, ніж у нас є на сьогодні. Як ви ставитесь до таких позицій? Насправді, крім експертних суджень, у нас є власний 7-річний досвід конфлікту на Сході, фактично відвертої війни, яку ведуть проти нашої держави. І ми чудово розуміємо, що для того, щоб в черговий раз підняти градус напруженості, в черговий раз перейти до якихось більш активних дій, ніяких додаткових провокацій і додаткових приводів противнику нашому не потрібно. Вони ніколи себе не обмежували і не ускладнювали собі життя пошуком якихось там формальних казус белли для того, щоб, наприклад, перейти від традиційної позиційної війни і систематичних бойових дій до застосування там більш важкого озброєння, наприклад, або до дій диверсійно-розвідувальних груп. І в цьому плані застосування розвідувально-ударного комплексу «Байрактар», на мій погляд, по-перше, це дійсно дуже серйозний крок. Інша справа, що можна було його інформаційно використати більш ефективно, але я впевнений, це ще попереду максимально. Як то кажуть, підняти бонусів з тої ситуації. Перепрошую, уточніть відразу, будь ласка, що значить більш ефективно? Більш ефективно? По-перше, ми продемонстрували всім, що те, що постачається нашими партнерами, за попередніми домовленостями, може бути успішно застосовано на лінії зіткнення. Це ми показали. Це працює в умовах нашого конфлікту. Тому що демонстрація на полігонах і події, пов'язані, коли пропонують тобі відповідний товар, це одне. Застосування в бойових умовах – це зовсім інше. По-друге, по-третє вже, ми продемонстрували, що наш особовий склад опанував цю систему озброєння. І повітряні сили Збройних сил України отримали безцінний бойовий досвід. Да, поки що одиничний. Але це чіткий сигнал до того, що у випадку, якщо ситуація буде розвиватися в якомусь напрямку, м'яко кажучи, не дуже зручному для нас, ми готові навіть до таких рішучих кроків. Тепер я хотів би повернутися до того, що стосується переміщення військ. На мій погляд, зараз опосередковано, в тому числі експертне середовище західне, і перш за все Сполучених Штатів, воно грає на підтримку тої моделі імперської, яку вона є омрійною для Росії. Пам'ятаєте, хтось там з їхніх діячів державних в позаминулому сторіччі казав, це мрія, щоб в Москві чихнули, а в Європі вже хтось звалився з температурою. Така от асоціація, враховуючи наші ковідні реалії. Серйозні. От приблизно така сама ситуація спостерігається зараз. Дане повернулося, 40 частини, окремі частини 41-ї загальної військової армії, не повернулися до пунктів постійної дислокації після відповідних заходів бойової підготовки. Але процес переміщення триває. Нас, відповідно, може лише тішити те, що відповідні переміщення відслідковуються нашими партнерами, що це тема для обговорення, що це тема для постійної уваги. Беззаперечно, з одного боку це так. Але давайте згадаємо, скільки таких переміщень вже було. Навіть в цьому році, навесні, ми мали подібну ситуацію. У квітні, так. І абсолютно схожі були дані розвідки, абсолютно схожі були зроблені висновки. Що да, дійсно, переміщення є, можливо, це спосіб тиску, можливо, спосіб демонстрації чогось, але власна розвідка не підтверджувала, або підтверджувала лише частково. Відповідні заходи, якщо і вживались, то вживались в мінімальному об'ємі, необхідному, для того, щоб забезпечити національну безпеку. Що ми можемо спостерігати зараз? По-перше, я говорив це тоді і можу підтвердити зараз. Потрібно відходити від цієї моделі, цих поглядів, що для того, щоб почати активну фазу, наприклад, агресії відкритою, потрібно спочатку майже демонстративно провести розгортання. Якщо ми говоримо дійсно про вирішення, я не хочу говорити проблеми України, про реалізацію задумів нашого противника, то всі чудово мають розуміти, що якщо щось і почнеться, почнеться це з повітряної фази. Для того, щоб її розпочати, не потрібно не повертати армії до пунктів постійної дислокації, розгортати підрозділи і з'єднання 1-ї гвардійської танкової армії. Тоді от якраз існує побоювання, що демонстрація можливостей «Байрактара» українською стороною спровокує росіян теж почати використовувати повітряні сили.
І це може якраз от призвести до того, про що ви кажете, що з повітряної війни буде активізація іноземних операцій. Застосування... І там на, ну, в небі Росія об'єктивно сильніша. Застосування повітряних сил, до чого я веду? До того, що воно не потребує тривалого розгортання. За умови проведення всіх попередніх заходів підготовчих, це питання годин, розумієте? Навіть не діб, а годин. Це може розпочатися сьогодні прийняти рішення, а вранці воно вже розпочнеться. І для цього не потрібно відслідковувати переміщення, не потрібно робити якісь висновки аналітичні. Це високий ступінь готовності частини з'єднань повітряних сил. А що додати сюди запади, засоби ракетного нападу, і те, що майже вся територія України з урахуванням Криму, за умови розміщення в Криму відповідних оперативно-тактичних ракет перекривається, то взагалі це питання дуже короткого проміжку часу. Простіше кажучи, тобто якщо Путін захоче широкомасштабний наступ, то для цього не треба розгортати всю цю армаду, про що пише Вашингтон Пост. Якщо мова буде вести саме про вторгнення наземних сил, безпопречно, це потрібно. Але все це може тривати під час проведення повітряної так званої фази. Жорсткі уроки кінця 20-го століття навчили живий світ, як це робиться. І я вірю, і я переконаний, що в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації зробили правильні висновки з цих уроків. І якщо щось планується, то саме в такому форматі. Пане Забродський, ви як генерал з бойовим досвідом, як оцінюєте ймовірність початку такого сценарію, про який щойно говорили, через початок повітряної атаки? Як занадто високий. Я навіть можу сказати більше. Є відповідні стратегічні оцінки, які чітко вказують на те, що, можливо, крім повітряної фази, наземної фази вже і не буде. З урахуванням відповідної ефективності її. Ми пам'ятаємо досвід тієї ж самої Югославії. Як практичне застосування повітряних сил вирішило всі питання цієї війни. Перехід до інших способів дій і переміщення якихось наземних підрозділів – це вже зовсім інший етап і зовсім з іншими цілями. Повертаючись до застосування Байрактара. Ні в якому разі, повторюю, ніхто нікого ні до чого не спровокує. Вони не будуть ускладнювати себе життя пошукам у цього формального приводу. А з нашого боку, це чітка демонстрація того, що врешті-решт в районі операції Об'єднаних сил з'явився потужний засіб ураження, який може бути застосований, в тому числі і застосований вкрай ефективно. Зараз завдання лише відповідним чином це підтвердити, в тому числі, в першу чергу, для тієї сторони. А ні в якому разі не вестись на їхній наратив, не підхоплювати їхню думку про те, що це провокація і... Можливо, це якимось чином розхитає ситуацію. Нічого для розхитування ситуації їм не потрібно, крім прямого наказу з Москви.